65 ракет та 178 ударних дронів. Саме стільки смертоносних одиниць Росія застосувала проти України лише за останній тиждень. Про це президент України Володимир Зеленський заявив у вечірньому відеозверненні. Олег Гавриш, головний консультант Кабінету керівника Офісу президента України, зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, вас вітаємо. Доброго. Пане Олеже, давайте поговоримо про безкінечні ракетні обстріли України безпосередньо. Це все фіксація з нашого боку воєнних злочинів. Як це впливає війна, яка вже однозначно ввійшла в ту фазу, що вона буде продовжуватися, вона не зупиниться на зараз. Як ця безкінечна фіксація впливає на реакцію з боку європейських держав і з боку Сполучених Штатів? Говоримо саме про дипломатичну арену. Ну, ви бачите, коли була Друга світова війна, то фіксували злочини власне там нацистів з 39-го року, тобто 6 років. І це дуже велике. Нам, на жаль, нам напевно, скоріш за всього, теж самий путь предстоїть. Тобто, якщо ми говоримо про війну, вона вже йде з 2014 року, тобто вже більше, ніж Друга світова. Але якщо ми говоримо про повномасштабне вторгнення, воно там з 2000 відбувається. Як відомо, там трішечки більше ріка, тобто півтора года. Якщо ми будемо далі йти, для нас дуже важливо, це перше, про те, що про що говорить сама президент, і наголошує на цьому всі наші керманчі, це про те, що для нас важливо вибити російські війська з території України до границі 1991 року. Коли це буде відбудеться, ми прийдемо до другого етапу мирного плану, тобто це те, що стосується відшкодувань, компенсацій, ну і accountability, тобто відповідальності. Відповідальності Росії за те, що вона створила, і в тому числі всі ці злочини, вони будуть покарані, вони будуть лежати в основі звинувачувальних вироків, і в тому числі стосовно людей, які безпосередньо це завершали, тобто це наводчики, це командири розчотів і таке інше. І в тому числі стосовно керівництва, яке давало, розв'язало цю війну і давало на це погодження. Але я ще раз скажу, що дійсно таке враження, коли ми довго знаходимося в ситуації повномасштабного вторгнення, що насамперед у нас є проблема з ми збираємо ці докази, що далі. Сам це дуже важливо, і далі буде розплата. Вона вже почалася, тому що ви бачите, що Путін вже не виїзний з своєї країни. Він не зміг приїхати там в пари, таке інше. На нього є ордер на арешт, який діє там в більшості країн світу, в більшості країн. Пане Олеже, хочемо ще одну тему з вами обговорити. Проведення Саудівської Аравії переговорів щодо реалізації української формули миру. Поясніть, будь ласка, це ж в першу чергу намагання Саудівської Аравії проявити себе на міжнародній арені. В першу чергу вона залучає до обговорення 40 країн, вона намагається стати в один ряд з Індією і Бразилією, тобто і в такий спосіб мати, посилити свій вплив на світовій арені. Що взагалі у нас немає проблем, навіть коли ми ще зараз створюємо трибунал, у нас немає проблем з західними країнами. У нас практично всі країни Європи доєдналися до Core Group. У нас США, Сполучені Штати, там Канада, те, що ті країни, які відносяться, можна віднести їх там до там розвитих цивілізаційних країн, там Японія дуже цікавиться це питанням, Південна Корея, там Австралія, Нова Зеландія. Але є глобальний південь, який насамперед важлив для тому, що там дуже потужні теж країни, де мешкає багато людей, такі як Китай, Індія, Саудовська Аравія тощо. І цей саміт він допомагає залучити цей глобальний південь. Тобто те, що все, що стосується там
півдня цієї частини світу. І це прорив, я вважаю, тому що всі ці країни, вони зібралися, підписалися за те, що повинна Росія взагалі вийти з території України. Але ж не підписувалися, пане Олеже, не було спільної декларації за результатами саміту? Декларації не було, але вони всі підтвердили, що вони за те, щоб Україна, щоб була територіальна цілісність України. Щоб Росія покинула, ну, ця війна, що вона була закінчена тим, щоб Росія вийшла з території України. Але напоки відбувся обмін думками, і цю тему ми продовжимо з наступним спікером. На зв'язку з нами був Олег Гавриш, головний консультант Кабінету керівника Офісу Президента України.